З моїм колегою Віктором Вовком ми дуже ретельно проаналізували новий закон, прийнятий Конгресом Сполучених Штатів, підписаний президентом Трампом. Насправді це надзвичайно, він надзвичайно суворий, надзвичайно всеохоплюючий. І це саме те, чого впродовж багатьох останніх трьох років, коли почалась російська агресія, ми вимагали від наших партнерів Сполучених Штатів. Реальної протидії російській агресії. Так от оці нові санкції – це реальні. Нарешті, я наголошую. Усі, хто в Москві радувався обранню Трампа, хай продовжують радуватися. Ну, помнімо, у нас розчаровано цю новість зустрічалися. Зараз, я так розумію, оцінки змінились на день. Так от я хочу сказати, що якби адміністрація президента Обами з самого початку, коли Росія напала тільки на Крим, так само жорстко діяла, як сьогодні Конгрес і Трамп, я думаю, що війни б на Донбасі не було. Тому що здали би жодного пострілу Крим, а потім два роки ще треба було умовляти адміністрацію Обами, щоб вони нам допомогли. Це при тому, що ми здали ядерну зброю. По санкціям. По суті. Перше. Фінансова розвідка Сполучених Штатів матиме можливість упродовж 180 днів заблокувати всі фінансові активи оточення Путіна. На відміну від радянського керівництва, яке не тримало гроші по закордонах, нинішнє оточення Путіна всі свої мільярдні крадені в Росії статки тримає в офшорах, закордонах і так далі. Ось тут, извините, тобто це... уточнення, на протяжении 180 днів з моменту прийняття закону можуть прийняти таке рішення, або на 180 днів можуть заморозити? Ні. Це рішення вони приймають, тобто шукають і заморожують всі активи людей, причетних до російської агресії. Полгода є, тобто, окей. Всі мільярди, які вони вкрали і вивели з Росії, будуть заборонені, заморожені. Перше. Друге. Санкції фактично ставлять великий хрест на планах Росії побудувати в обхід України газопровід «Північний потік-2», який би фактично позбавляв Україну статусу транзитера російського газу. Це надзвичайно важливе для України рішення, тому що у випадку реалізації «Північного потоку-2» Україна втратила б як мінімум щороку понад 2 мільярди доларів за рахунок експорту російського газу. Після підписання президентом Трампом цього закону можемо вважати, що на цьому проєкті можна поставити великий хрест, тому що ті компанії, які будуть брати участь у цих планах, вони будуть піддаватися санкціям американської влади. Ні одна європейська компанія не захоче бути під санкційним впливом американської влади. Позиція Берліна здесь не помішає от таким планам? Думаю, що ні. І мене дивує, до речі, реакція наших європейських партнерів, зокрема, це то, вона вами заява голови Єврокомісії з Жан-Клода Юнкера, коли вони розказують, що вони будуть захищати свої інтереси компанії, які беруть участь у будівництві нафтопроводу, газопроводу. Цей газопровід шкодить не лише інтересам України. Цей газопровід «Північний потік-2» шкодить у тому числі членам Європейського Союзу, Польщі і іншим країнам. І тому я вважав би, що Європейський Союз і керівництво Євросоюзу мало б підтримати позицію Сполучених Штатів і нарешті дати реальну відсіч російській агресії. А так ми бачимо, що вони рахують, скільки вони втратять внаслідок того, що не побудують газопровід, замість того, щоб рахувати, скільки життів власних громадян вони збережуть, коли зупинять російську агресію. І третє, ключове. Висновки всіх санкцій. Тобто, насправді, по великому рахунку, санкції – це деталі, хоча надзвичайно важливі деталі. Тут є стратегічний один висновок із цього закону. І недаром президент Трамп сьогодні теж виступив із заявою, що, мовляв, винен в усьому Конгрес. Очевидно, що Трампу не хотілося підписувати ці санкції, тому що, згадайте закон Джексона Веніка, поправка, яка була прийнята в 1974 році, яка у зв'язку з порушенням прав людини в Радянському Союзі, зокрема виїзду євреїв в еміграцію, вони запроваджували торгові обмеження. Так оці обмеження були з Росії зняті аж у 2012 році, з України в 2005 році і з Росії в 2012 році, коли Росія стала членом Світової організації торгівлі. Тобто фактично прийняття закону про санкції – це на десятиліття. І ключове, американський істеблішмент показав, що він готовий прийняти виклик, який кинув Путін світовому порядку, і відстоювати
Тобто це фактично друга холодна війна. Як про це сказав прем'єр-міністр Медведєв, ви звернули увагу, яка була його розпачлива заява? Вони були в шоці. Вони не чекали. Ні, скорі. Це холодна війна. Путін оголосив усьому цивілізованому світу фактично війну. Він бореться в Україні не лише проти України, не лише за вплив на Україну, не лише за намагання позбавити нас права вибору. Путін намагається всьому світу нав'язати своє бачення силою. Не правом, а силою. Світ останні два-три роки мляво на це реагував. Обама, Євросоюз, вони намагалися проводити відносно Путіна та політику умиротворення і думали, що цим його зупинять. Вони наступали на ті ж граблі, на які наступали тодішні лідери у 30-х роках минулого століття, коли намагалися задобрити Гітлера частковими якимись послугами. Думали, що він на цьому зупиниться. Те, що прийняв зараз Конгрес і підписав закон Трамп, це означає, що політика умиротворення агресора щодо Путіна закінчилась. Цей закон, ці санкції будуть діяти не на рік, не на два, не на три, десятки років, як я вже згадав про поправку Джексона Веніка, десятки років, і прийняття цього закону означає кінець клептократії у Росії. Наше головне завдання – вистояти, поки впаде варвари. Тому ключове – це наша стійкість, наша сила, яка в першу чергу економічною має бути, бо тоді буде і сильна армія, і все інше. Я сподіваюся, що ми про це далі поговоримо. Вистояти. Тобто ці санкції доб'ють кремлівську кліку. Ось тут вопрос, звісно, да, скільки прийдеться вистаювати? Є така приказка, поки гладкий схудне, худий здохне. Поки сонце зійде, роса очі. Але дуже важливо нам вистояти, тому що ці санкції дадуть своє. І ви, до речі, правильно спочатку зауважили, є підозра, що Путін може неадекватно реагувати і відновити активність бойові дії на Донбасі. От, Олег Валерійович, я теж з цього приводу реально побоююся. Да, давайте об этом мы сейчас вот как раз поговорим, потому что здесь по-разному действительно может сейчас реакция выглядеть. Помните, как писатель писал о Путине, что он в детстве любил гонять крыс и прекрасно понимает, как может вести себя крыса, загнанная в угол. Якщо Путін відновить бойові, активні бойові дії на Донбасі, у Сполучених Штатів не буде жодних обмежень для надання Україні оборонювальної зброї, яку вони впродовж 3 років нам не дають, вигадуючи будь-які приводи. Крім того, я вважаю абсолютно переконаний, для того, щоб запобігти відновленню бойових дій на Донбасі, треба зараз, так як Верховна Рада за нашою ініціативою прийняла звернення до Конгресу, до адміністрації Сполучених Штатів, наступним кроком після санкцій має бути укладення прямої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами і надання Україні статусу основного військового союзника поза НАТО. І це фактично виконання Будапештського меморандуму, під яким підписали Сполучені Штати. Є загроза відновлення бойових дій на Донбасі. Як у цьому випадку вестимо себе Сполучені Штати, я теж уже сказав, що я думаю, тоді у них не буде жодних відмовок для того, щоб надати Україні оборонну зброю, про що ми в них просимо останні 3 роки. І вони під будь-якими приводами нам відмовляють, тому що вони бояться, що надання Україні оборонної зброї буде ескалація конфлікту. В даному випадку, якщо російський агресор відреагує на санкції відновленням активних бойових дій на Донбасі, у Сполучених Штатів не буде жодних причин для того, щоб відмовити і нарешті надати Україні зброю. Але я хотів би зауважити, казав і кажу, що ніхто, якщо ми самі себе не захистимо, ніхто нас не захистить. Ні американці, ні європейці, виключно українці можуть захистити свою рідну країну. Від європейських партнерів, від американських партнерів нам треба кілька дуже простих речей. Перше, їхнє усвідомлення, що українці борються не лише за себе, а в тому числі і за мир у Європі, і за спокій в їхніх країнах. Друге, нам треба від них реальне виконання Будапештського меморандуму, згідно якого ми здали ядерну зброю. Вони вважають, що вони виконують його. Ми їм дякуємо за те, що вони роблять, але ми вважаємо, що можна ще більш активніше виконувати цей меморандум, у тому числі, як я сказав, визнання Україною основним військовим союзником Сполучених Штатів поза рамками НАТО, укладення оборонної угоди, економічна підтримка нашої рідної країни для того, щоб ми мали потужну економіку, потужну оборону, потужну армію, для того, щоб ми могли себе захищати. Тобто все це в комплексі.